Після п'яного дебошу, влаштованого на прикордонному пункті пропуску, майор поліції Руслан Власенко поновився на службі. Минулого вересня на пункті пропуску біля села Удобне Білгород-Дністровського району поліцейський влаштував дебош. Інцидент зняли на відеоочевидці. Після внутрішнього розслідування Власенка звільнили з поліції, проте він зміг поновитися через суд. Феміда погодилася з висновками розслідування, проте побачила порушення законодавства у процедурі. Поліцейського звільнили, коли він був на лікарняному. Тепер чоловік поновив свою посаду та отримає понад 31 тисячу гривень зарплати за період вимушеного прогулу.